Якщо вірити моїй мамі, то вона навіть колись десь показувала, що я в 2-3 роки на її конспектах малював. Навчилася в медучилищі. Тернопільський художник Ігор Турчин каже, малює, відколи себе пам'ятає. Закінчив факультет фізичного виховання педуніверситету, однак захоплення живописом не полишав. Малював у вільний час, картини продавав разом з друзями поблизу театрального майдану. Нас 5 чоловік чи 6, той рабат ще був спочатку біля пам'ятника Пушкіна. Мали дозвіл від мерії, що ми маємо субота, неділя, мали право продавати. Згодом працював у міському центрі творчості. Відтоді, каже, цікавить козацька тематика. А там під егідою цього Лупійчука Володимира, а в нього вся козацька тематика, все життя пройшло, він пройшов через це. І він у нас до кучки, якось ми все, він потім був отаманом нашого тернопільського кішача, то я навіть мав звання вістун. Він каже, тобі зброю не треба давати, твоя зброя пензлик. Каже, знайшов однодумців у мистецтві – різьбярів, скульпторів та художників. Разом заснували Тернопільську школу народних ремесел. Це в нас створений був гурт побратим. Ми збиралися. Раз в тиждень збиралися всі і зносили, хто що за тиждень зробив. Це було так цікаво. Обговорювали. Так, обговорювали. Згадує художник про першу спільну виставку у центрі Тернополя. Каже, це було наприкінці 80-х. І в тому фотоательє ми виставили свої картини в тих вікнах. От, і декілька скульптур. Через пару днів нас викликають в КГБ. От, що це ви робите, пані там, капітан? Розпалюєте національну ворожнечу. Бо там одна картина була, козак весь в крові з шаблюкою, і там підписано було, хай ворог гине. Відтоді козаки та козачки, гетьмани та отамани, битви і побут козацької доби на більшості картин художника. Каже, такими сюжетами вже тоді цікавилися як в Україні, так і за кордоном – в Італії, Польщі, Австралії, Канаді. Його козацькі картини є у приватних колекціях 16 країн світу, розповідає художник. Зараз ці роботи продає на благодійних аукціонах, а отримані кошти віддає для потреб армії. Різні роботи різних розмірів. Є такі були роботи, що вона за 3 дні міг зробити, але то не 3 дні, 3 сутки. Без спання, без нічого. Кава, робота. Художник розповідає, обличчя козаків змальовує з друзів і колег. Натхнення черпає з книг та фільмів. Більшість персонажів вигадує. Спершу малює ескіз, працює олійними фарбами на полотні. Малює навіть, коли немає світла. Це коваль. Тут у нього буде 2 шаблі в руках. А тут один визвався з ним позмагатися. Він каже, я тебе зараз той молодий, а той старий коваль. На одній із робіт зобразив у козацьких строях свою сім'ю. Ну, це невиносна картина з хати. А ця особливо актуальна зараз, каже Ігор Турчин. Ця картина, так і назва її, «Віра, воля, мати». До сих пір намальована вона вже з 30 років тому, але актуальна і зараз, при тій війні. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.